Не минулося без ексцесів і у прифронтовому щасті. Технології махінації там традиційні. Спроби винести бюлетень і проголосувати без паспорта. Були численні анонімні повідомлення про замінування. Много десятків нарушень, які ми зараз подаємо в суд. Ми подаємо в суд і будемо просити, щоб суд прийняв рішення по поводу результатів цих виборів в 105-му збирательному окрузі. Ко мені сотні людей звернулися і просто криком душі плакали і просили, щоб ми їм допомогли. Вони повірили нам, опозиційної платформи, повірили мені, для того, щоб ми принесли в цей город мир, для того, щоб ми встановили мирну життя в цьому городі. Я нагадаю, за деякі порушення під час виборчого процесу передбачена кримінальна відповідальність. Так, за фотографування бюлетенів загрожує штраф або позбавлення волі до 3 років. Звісно, законом заборонений підкуп виборців. За грати можна потрапити не лише той, хто щось пропонує, а той, хто погоджується на хабар. До 7 років ув'язнення світить за підробку документів. Не можна також передавати бюлетень іншим особам. Заборонено маніпулювати виборчими скриньками, перешкоджати діяльності кандидата та його представників. Звісно, якщо не йдеться про незаконну агітацію. Фальшування виборчих протоколів також кримінальна справа. За неї можуть посадити на 3 роки.